Ти не дивись здивовано, дитино, на ту людину, що з хлібиною в руках, струсивши землю, підніме окраєць з молитвою й цілунком на вустах. Ти не дивись здивовано, дитино, вона ще пам'ятає ті часи, як лютий ворог навіть в немовляти останні крихти видирав з руки. Ти не дивись здивовано, дитино, її історія ще втоптана в життя. Ти розпитай, ну, краще, як було це, щоб не пішло усе у небуття. Ти не дивись здивовано, дитино, сліди історії для себе закарбуй. І хліб, що впав освячений роками, ти в пам'ять про минуле поцілуй.